обрала університет логістики і транспорту в Вроцлаві. Вища школа Ханлова в Вроцлаві. Академія суспільних наук. Університет менеджменту в Варшаві. Вища школа логістики і транспорту города Вроцлава. Я обрав Дальнощанську школу вищу. Обрала університет Вістула в Варшаві. Напрямок комп'ютерна графіка. Тому що я займаюся з цим з дитинства, це хобі, яке може перерости у реальну професію. Логіст, тому що це, я вважаю, незатребувана професія у Польщі, популярна досить. Мені сподобалось, тому я його і обрала. Медіа дизайн та іміджевий маркетинг. Я мрію стати фотографом. Буду вчитися на івент менеджмент. Я обрала цей напрямок, тому що якось відчуваю себе легко в цьому і хочу бути в русі постійно, не сидіти в офісі, бо не чую себе в своїй роботі. Туристика та рекреація, тому що люблю подорожувати. На 3D-дизайнера анімації для ігор та фільмів. На графічного дизайнера, просто люблю мистецтво, люблю малювати. Пела – це дуже крута компанія, яка мені допомагала з усіма документами, зі вступом. Вона мене дуже підтримала під час вступної кампанії. Я думала поступати в Польщу, але б я не наважилася. Універпел допоміг мені дуже сильно, адже польську мову я вивчала якраз таки з Універпел. Завдяки Універпелу ми фактично не заморочувалися, як, які документи зробити, куди їхати. Єдине, що було потрібно, це позвонити консультанту Універпела і спитати у нього. Взагалі, я взагалі ні з чим не напрягалася, що мені дуже подобалось. Все, що в мене треба було, це швидко поробити копії і відправити. І все. А потім мені прийшло посвящення, що я вже студентка, я така ура. І я не дивилась, не мучилася цим ЗНО, нічого не парилось, нічого ніде не підписувала. Взагалі прекрасно все. Вони всю роботу за мене зробили.